Познайомилися з одним волонтером, випадково зовсім, ми разом лежали в одній палаті в лікарні. І ну, так він почав розповідати, Алім Сайдомєтов, що він займається, почав займатися волонтерством сам з Крима. І я так подумав, а чого не помогти, спитав, чи треба буржуйки. Угу. Він каже, да, буржуйки треба, бо якби, якраз сезон був, зима. І ми вирішили скооперуватись разом. І от він десь знайшов в нашому селі 10 чи 12 балонів. Ми поїхали, забрали їх, привезли до мене. В общем, і так почали. Він привозить мені матеріали там всякі, метал, о, там електроди, ну все, що там, що три проволоку хлопці купляють, самооборони хтось мені привіз. Побачив я самий перший сюжет в ТСН, не пам'ятаю де там, чи в Черкасах, що на підприємстві робили такі, що, як то кажуть, горизонтальні, лежачі, ми на них кажемо, буржуйки, і там, ну, в общем, я зробив практично так, як вони. Ми вирішили, що ну, треба до мінімуму звести використання тих матеріалів, яких немає. Ми робимо дві моделі, одна вертикальна, одна горизонтальна. Тобто, та, що горизонтальна, там можна більшого об'єму ставити, каструлі такі, там, десь на літрів 40, грійти воду. А ці такі, я не знаю навіть для чого, бо кажуть хлопці, що мало місця, може і в окопи, може і не в окопи. Що мало місця, їм треба вертикальні, то ми почали робити такі. А ти до того десь займався чи десь вчився, та? Ну, ні, я справі. Давно в мене зварювальний апарат з'явився, і я отак, як то кажуть, на рівні хобі цим займаюся. Ну, бач, пригодилося, не просто тепер хобі. Так, да, тепер це стало вже якби не хобі, а вже зараз, на даний момент, це вже якби вже я так живу цим.